Складні переговори, зустріч політпредставників від Придністров'я та Молдови тривала майже 6 годин. Результат невтішний. Придністровське козацтво святкує відродженому в Чорноморському козачому війську 28 років. Блакитне паливо в будинки захисників республіки. Більше 30 домоволодінь у селах буде газифіковано. Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук. Вітаю вас. Останні новини. Як це було? Дивіться просто зараз. Майже 6 годин складних переговорів, діалог на межі зриву. Молдавський віцепрем'єр залишав кабінет і грюкав дверима. Напередодні в Кишиневі пройшла перша в цьому році зустріч Віталія Ігнатєва і його нового молдавського візаві Олександра Фленке. Підсумок спілкування невтішний. Сторонам не вдалося просунутися з жодного питання, а це банківська взаємодія, імпорт медикаментів. Кишинів також відмовляється підписувати протокол братиславської зустрічі в форматі 5+2. Кишинів, офіс місії ОБСЄ. Перший діалог між Віталієм Ігнатєвим і Олександром Фленке стартує. Спілкування триває в присутності Клауса Нойкерха, голови місії ОБСЄ в Молдові. Більше 2 годин дискусій і підсумок. Молдавський віцепрем'єр відмовляється від протокольної зйомки і спільного брифінгу. Далі діалог у розширеному форматі. У розпорядженні журналістів тільки ось ці фотографії. Один момент політпредставник від Молдови, грюкнувши дверима, залишив залу засідань. Обговорення питання порядку денного викликало у нього непередбачувані емоції. Це дуже резонансна ситуація. Насправді усі учасники переговорного процесу знають про цю ситуацію, тому що Придністров'я офіційно направило звернення. Поведінку молдавського представника я коментувати не буду. Зазначу, що працюючи на цьому напрямку, треба володіти міцними нервами. Після емоційного демаршу молдавського парламентера в ОБСЄ повідомили, зустріч добігає кінця, але дипломати несподівано повертаються за стіл переговорів і ще 2 години дискусій за закритими дверима. Ми обговорювали параметри можливого підписання Братиславського протоколу. Зазначу, що міжнародні партнери, посередники від ОБСЄ, Росії, України хотіли бачити результат цієї роботи. Поки молдавська сторона не готова його підписати у тих параметрах, яке запропонувало ОБСЄ у Братиславі. Кишинів черговий раз вибирає самоізоляцію і емоції. При цьому невирішеними залишаються актуальні проблеми у відносинах сторін. Одна з них – масове закриття рахунків придністровських підприємств в комерційних банках Молдови. За банківським питанням очікується нарада за участю придністровських підприємств та представників банківських установ Молдови. І, можливо, найближчим часом побачимо конкретну позицію Кишинева. Відрадно, що молдавська сторона визнає наявність цієї проблеми. Говорили на зустрічі і про імпорт медикаментів Придністров'я. З 1 лютого в пункті пропуску Кучурган молдавські митники і співробітники прикордонної поліції планують впровадити 2-ю фазу контролю. Наша республіка може позбутися звичних ліків, які виробляються в Україні, Росії, Білорусії. Я, на жаль, не задоволений відповіддю молдавської сторони. Видно, що не до кінця зрозумілий підхід Кишинева. Є експерти з боку ОБСЄ, які займаються лікарськими препаратами, тому будемо це питання обговорювати на усіх рівнях. Я закликав активізувати засідання робочих експертних груп. Перша зустріч політпредставників була довгою, напруженою і безрезультатною. Через майже 6 годин переговорники домовилися лише про одне – знову зустрітися. Наступний діалог має відбутися вже на початку наступного тижня у Тирасполі. Храм в ім'я новомучеників та сповідників церкви російської. Цей дерев'яний зруб, відкритий 2 місяці тому, називають козачим. Саме тут з божественної літургії розпочалися урочистості, присвячені 28-й річниці з дня відтворення Чорноморського козачого війська. Далі від храму колона козаків вирушила на столичний меморіал слави, аби вшанувати пам'ять усіх, хто поклав голови, захищаючи рідну землю у 92-му. Початок відродження Чорноморського козачого війська – період агресії Молдови. Саме 17 грудня 91-го року у Тирасполі відбувся установчий сход нащадків козаків. Там же й прийняли рішення відродити ЧКВ. До честь
Бути козаком – це честь. Її ще треба заслужити. Нам вдалося, відстоюючи рідну землю. Зараз чимало наших пішло з життя. Майже усіх були контузії, поранення. Сьогодні придністровське козацтво об'єднує більше 2000 чоловік. Розвиток рідної культури, збереження традицій і патріотичне виховання. ЧКВ активно працює з молоддю, а ще стоїть на сторожі інтересів народу Придністров'я. У нас козацтво – це... У нас козацтво – це сіль землі, це плоть і кров нашого народу, тому що ви є народ. Тому за вами я бачу розвиток як Придністров'я, так і козацтва, основ православ'я, культури нашого народу, виховання нашого підростаючого покоління саме в козацтві. Від Верховного Тамна загальноросійського штабу Спілка козаків Росії президента Придністров'я Вадима Красносельського нагородили орденом за службу козацтву. Відкрито про все, без незручних тем і неправильних питань. Цієї п'ятниці, 20 грудня, на майданчику адміністрації президента ПМР пройде прес-конференція глави держави. Вадим Красносельський підб'є підсумки року і відповість на всі питання. Зустріч з журналістами передноворічна, прес-конференція традиційна. Акредитація відкрита. Повну версію прес-конференції дивіться в ефірі першого Придністровського 20 грудня відразу після програми КЕП о 21.05. У Рибниці з'явиться міжрайонний медичний центр. Про це говорили на зустрічі громадських діячів з представниками Міністерства охорони здоров'я. Створення центру входить в концепцію розвитку охорони здоров'я Придністров'я. Це другий рівень надання медичної допомоги. В особливо важких випадках пацієнтів з Кам'янки або Дубосар будуть направляти в Рибницю. Центр планують відкрити на базі центральної районної лікарні. Це дозволить нам сконцентрувати як висококваліфіковані кадри, так і високотехнологічне обладнання і використовувати його з більшим завантаженням і більш оптимально для того, щоб наблизити надання спеціалізованої високотехнологічної допомоги жителям усіх наших населених пунктів. Тому що зараз в основному таким центром є наша столична республіканська клінічна лікарня та інші установи Тирасполя. Створення міжрайонного центру – це перспектива. Перший етап – все ж посилення первинної медико-санітарної допомоги. За дорученням президента, концепцію розвитку охорони здоров'я обговорять у всіх містах Придністров'я. Блакитне паливо в будинки захисників республіки – це питання було озвучене на майданчику уряду кілька місяців тому. Тоді без газу залишалося ще 33 домоволодіння в сільській місцевості. Сьогодні у 8 роботи на завершальному етапі. В перспективі допомогу отримують ще 25 захисників. Рибницький район, село Вадатурково. Це зараз дорогу до будинку Григорія Бурдієна можна знайти за яскраво-жовтою трубою. Багато років захисник Придністров'я жив без тепла. У 21 столітті – пічне опалення. У сильні морози будинку холод, та й з віком тримати сокиру в руках складніше. А дід говорив, хочеш зимою грітися, да. Роботи, поки нет морозу. У 92-му Григорій Бурдіян працював на насосному заводі. У складі ополчення виїхав на бойові позиції. Це було 3 квітня. 7-го у нього народився син. Згадує, радісну новину отримав якраз в розпал бою. Мене приїхав і поздравляв. От іменно перший канал мене поздравляв. Мене перший канал вітав. Знімали на камеру, квіти подарували, хлопці мене вгору підкидали. Правда, командування мене відразу попутньою машиною додому відправило. Кажуть, їдь хоч дружину заспокой, щоб молоко не пропало. Григорій Бурдіян захищав республіку, бився в селах Роги і Кочеєри. Каже, це був його обов'язок. Про побутові проблеми не розповідав, звик вирішувати все сам. Але виникло газове питання. Його разом з іншими захисниками підняли на зустрічі з головою уряду. Підсумок – новенький газогін. Копало тяжело і погода немножко. Копати важко було трохи, а так хлопці швидко, оперативно все зробили. Син у звільнення приїхав через тиждень. Вже все, труба в хаті. Вже цілий тиждень не нарадується своєму щастю і Валентин Сідловський. Тепер і у його будинку в селі Дойбани є блакитне паливо. На цю подію він чекав не одне десятиліття. Дубосар сказали. Мені сказали, з Дубосар ви в списках захисників. Прийшли, заміряли до плити.
Коли в 1976 році Валентин Сідловський зводив свій будинок, газу у селі не було. Як і всі, сім'я користувалася зрідженим газом. Блакитне паливо прийшло в Дойбани в кінці 90-х, але вже не було грошей на газифікацію будинку. Коли вже й ціни на балони для плити зросли, Валентин написав листа до спілки захисників Придністров'я. В 92-му він відстоював республіку зі зброєю в руках. Тепер пенсіонеру допомога була потрібна самому. Балон, само собою, ну, він тоді стоїв 3 рубля. Балон тоді коштував 3 рублі, зараз більше 400. Різниця велика. Що півтора місяця треба платити 500 рублів, а так прийшов, включив і все. За дорученням уряду до кінця року газ проведуть будинки 8 захисників республіки. У списку ще 25 чоловік. Роботи на контролі прем'єра. В нашій республіці до 75-ї річниці перемоги видадуть книгу пам'яті про учасників бойових дій у Великій Вітчизняній війні, які брали участь у визволенні нашого краю. Масштабна робота зі збору інформації про героїв Радянського Союзу та повних кавалерів Ордена Слави вже проведена. Зараз історики, громадські організації в пошуках даних про всіх визволителів Придністров'я. Кілька років поспіль районні ради ветеранів війни, праці та Збройних сил разом з істориками вели активну дослідницьку роботу, записуючи спогади учасників Великої Вітчизняної. Усі ці матеріали ляжуть в основу великого видання про визволителів нашого краю. На сьогодні у нас зібрані дані більше, ніж про 11,5 тисяч людей, які в різний час проживали на території нашої республіки і брали участь у бойових діях під час Великої Вітчизняної війни. Завдання було не тільки підняти архівні документи, але й попрацювати з родичами цих захисників, щоб знайти їх фронтові світлини. На жаль, для більшості учасників бойових дій фото не знайдені. До цієї масштабної пошукової роботи вирішили залучити і школярів, аби молоде покоління теж поділилося інформацією про своїх славних предків. Паралельно вестиметься збір даних про воїнів, які не є уродженцями Придністров'я, але брали участь у визволенні нашого краю. Наші школярі будуть спілкуватися з Білорусією, Росією, тощо. Приводів багато. Якраз цей дуже важливий для того, щоб зберегти пам'ять і зробити їх безпосередніми учасниками цієї пошукової роботи. Важливо зібрати по крупинах всю історію. Книгу про учасників бойових дій видадуть до 9 травня. Однак на цьому пошукова робота не закінчиться. Велику перемогу наближали працівники тилу, в'язні, блокадники. Пам'ять у спогадах повинна залишитися і про них. Жили в Кишиневі, тепер до Бусарському районі. Чому Олексій і Любов Хінко переїхали з Молдови в Придністров'я? І як живуть тут вже 7 років? Дивіться далі. Невеликий будиночок, присадибна ділянка з теплицею, 10 курочок, собачка Тузик і 2 коти. Про дім на землі Олексій і Любов Хінку мріяли давно. Здійсненню допоміг випадок. Подружжя гостювало у селі Гояни Дубосарського району. Це місце саме по собі здавалося йому райським куточком. А після спілкування з жителями і знайомством з умовами проживання, Олексій і Любов вирішили змінити свою квартиру в столиці Молдови на маленький будиночок в Придністровському селі. Тут кубометр газу 81 копійка, в Кишиневі до 30 кубів 3 леї, а після 30 – 6 леїв. Це для пенсіонерів багато. У мене сестра живе в Кишиневі і їй дуже туго. Олексій – молдованин, Любов – росіянка. Більшу частину свого життя прожили в Кишиневі. Він працював інженером на ТЕЦ, вона – бухгалтером на одному з великих підприємств. Кажуть, зарплата була немаленькою, але і послуги теж. Там десь на 1500. Там по 1500 леїв платив. У мене тут котел 6-8 кубів на добу бере, якщо морози. Я тут найбільше платив 260 рублів. Телефон є, інтернет є. Тарілку поставив, дивлюся російські канали. Хорошо здесь. Добре тут. І житло є, і життя. Ми задоволені. Головне, щоб був мир. Любов і Олексій Хінку живуть в Гоянах вже 7 років. Подружилися з сусідами, обзавелися друзями. Відзначають з односельчанами свята, беруть участь у фестивалях, з радістю зустрічають гостей і діляться з усіма теплом свого домашнього вогнища та землі, що стала рідною. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже завтра. Зустріч о 18:15, як завжди, на Першому Придністровському.